Як зазначав Пригожин зараз ударні такі кулаки українського війська насамперед зосереджені у Сіверську, тобто ми розуміємо, що це якраз може бути напрямок. Ось цей де і проводять штурмові дії наші. Гірські піхотинці, гірські штурмовики, другий напрямок, де він сказав, що боїться українського угруповання військ, це в Краматорську. Ну і третій напрямок, про який зазначив у своєму зведенні напередодні, він сказав про часів яр і далі Костянтинівку. Тобто, ви, очевидь, бачите, що на перетині цих трьох стрілочок, цих трьох напрямків, фактично по ліву руку залишається відсіченим повністю угрупування сил найбільш боєздатних сил російської армії. А нинішній час це бойовики Вагнера, і не виключено, що вони можуть також потрапити у котел. І справді цього боїться ватажок вагнерів-пригожин. Тому ось така ситуація тут є. І якісь певні дії уже сіверське угрупування наших військ ось тут на північ від Соледара почало вчиняти зокрема із виборюванням цих передових позицій у Росіян. Щодо самого міста Бахмут тут, вочевидь, є фіксація певних позицій. Є вдалося зупинити штурм росіяни. Про це доповідають з місця. Наші бійці, що означає зупинити цей штурм? Не вибити їх із попередньо зайнятих позицій, але принаймні зупинити подальше просування на північ від Бахмута з метою оточення цього міста. Генеральний штаб загалом. Повідомляє про те, що тривають безуспішні наступальні дії у районі Оріхово-Василівки. Ось тут у нас оріхово Василівка, далі Дубова Василівка це от такий невеличкий населений пункт. Ось тут. Ну і конкретно про Дубову Василівку. Генеральний штаб говорить, що цей Язичок нашої оборони дуже е, свербить росіянам тут на півночі е, і під дубово Васильівкою. Вдумайтеся лише в цю цифру за останню добу було проведено 37 штурмів. Тобто бійці, які тут залишаються на передових позиціях, відбили 37 атак на свої позиції за лише 24 години. Це просто неймовірний героїзм і неймовірна впертість російських окупаційних сил, які прагнуть все ж таки перерізати якимось чином сполучення Бахмута. Хоча воно звісно залишається робочим, оскільки внаслідок проведених атак на півдні все ще достатньо проїзною. Ну не супер такої безпечною, але проїзною. Залишається дорога на Костянтинівку через Іванівський, Ось цей власне жовтим кольором вона тут виділена. Ну і низка трас та е, ну це не траси. Я покажу, як вони виглядають, але е, проїздів через хромове, в тому числі, є е, для сполучення е, Бахмута, е, які, до речі, в виглядає ось так. Фотографи змогли зафіксувати місто Бахмут. Не інакше, як знаєте, коли списав Довженко Україна в огні так. Ось е, е, і Бахмут на нинішній час перебуває в огні. Це уже. Правобережжя, або точніше, навіть говорити лівобережжя, західний берег, тому що річка Бахмутка тече, так би мовити, до гори, Так, ось оце цей західний берег, центральна частина міста, яку от я зараз виділяю, от її обстрілюють окупанти. І ще раз повертаючись до фотографій, ви можете побачити, як це все виглядає з висоти пташинного польоту. Просто-напросто по будівлях. Зрозуміло, що там так чи інакше є. Наші бійці десь ховаються, намагаються переховуватися але прямісненько по будівлях гатять росіяни, і тут навіть не питання того, що є. То наші бійці чи немає їх тут ніхто не чекав для того, щоб вони могли ось так нищити наші міста. Але зрозуміло, це війна і без таких, таких кадрів не буде. Тим паче, не буде під час війни і без втрат сумно визнавати. Як багато хто вважав, що він безсмертний, але саме під Бахмутом минулої доби загинув герой України да Вінчі, командир окремого батальйону у складі 67-ї бригади. Ідуть найкраще, а от росіяни кидають на штурм свої все свіжі і свіжі сили, але знову ж таки ці свіжі сили вони теж не безмежні. І як я вже говорив раніше, зрештою на півночі Бахмута, як говорять наші бійці, вдалося зупинити просування росіян, принаймні ще не відрізати повністю його і убезпечити Бахмут, але зупинити його вдалося. Щодо півдня, то тут справді були проведені деякі контрнаступальні операції. зокрема, я підозрюю, що це з південного напрямку. Ми. Можемо побачити відео зі штурмовими діями третього окремого штурмового третьої окремого штурмової бригади у складі сухопутних сил. Грубо кажучи, це ветерани Азова. Е, зокрема, ми бачимо зараз роботу першого механізованого батальйону у складі цієї третьої окремої штурмової бригади, яка у Бахмуті захищає позиції. Ну і от вони завітали теж ворожі шанси для того, щоб їх відбити. Давайте я трішки поверну назад. Відео мене знаєте, що особливо вражає, коли я бачу штурму наших бійців вороже. Позицій це той срач, в якому живуть росіяни. Очевидь, от вони як вдома живуть у себе, так вони і облаштовують свої позиції. Просто-напросто, крім того, що багнюка в силу погоди, але й ось цей бруд, це сміття, в якому вони в лайні цьому живуть і вони це лайно хочуть перенести до нас. Тож, були спроби штурмувати. Не вийшло успішно, я так розумію, штурмувати ці позиції. Натомість довелося відступати нашим бійцям, тому що одразу от прилетіла у відповідь артилерія. Тобто, там все дуже щільно, дуже контактно відбувається у Бахмуті. Але ця оборона тримається, і зокрема на півдні е, теж тримається. Тобто, загалом можна ситуацію характеризувати як дуже надзвичайно складну, але е, плюс-мінус, так би мовити. Контрольовану, тому що справді на півдні зсу успішно захищають усю дорогу Т0,504, що веде з Бахмута до Костянтинівки. Російська армія ймовірно перебуває, як пишуть деякі аналітики на відстані 2-3 кілометрів від цієї дороги, не маючи прямої видимості, але це не робить водночас пересування цієї дорогою безпечним. Натомість є багато ну як відносно багато польових доріг, які не достають росіяни. Втім, вид вигляд цих польових доріг абсолютно не вселяє дові. Віри, ось так приблизно вони виглядають, і дуже складно на техніці насправді то там пересуватися. Слушно говорять росіяни їхні російські пропагандистські, щоправда, телеграм-канали, які стверджують, що наступ росіян сповільнився в тому числі через ось таку багнюку, але це не виправдання. погодитися для другої армії світу. Так складно, складно всім і їм і нам, але наша оборона тримається і буде триматися навіть попри ось такі дороги, які там на були прокладені в околицях Бахмута, якби важко не було пересуватися, тому що це наша земля, і вона просто зобов'язана нам сприяти в цій обороні. Тож ситуація насправді складна. не беруся говорити ні про які прогнози, ні про ні про що подібне, але те, що Бахмуті в добре підготовлені позиції, вони можуть триматися довго. Так це факт. І віримо, що силу наших бійців і тієї мотивації вистачить це робити. Хоча хоча я навіть просто собі не уявляю, в яких там умовах перебувають наші бійці, вочевидь це пекло, яке з'явилося на землі. Під Авдіївкою теж були відбиті атаки в чергове під Красногорівкою, Кам'янкою. Е, крім цього, е, Сєвєрне, Первомайське, Невельське та Мар'їнка. Ось воно Сєвєрне, Первомайське, Невельське і населений пункт Мар'їнка, який Росіянам теж не під силу узяти. Не повідомляється про штурми під Вогледаром. Хоча тут е, російські пропагандисти малюють собі якісь уявні перемоги. Е, щоправда, аналітки Діпстейту навіть одне з останніх їхніх відео типу успішних атак під Вогледаром, Проаналізували, і насправді виявилося, що це банально запис попередніх атак у Мар'їнці. Рашисти вирізали деякі кадри, які чітко свідчать про те, що це Мар'їнка, і тепер демонструють їх, наче успіхи під Вугледаром. Хоча таких, звісно, що немає, але це не означає, що не буде спробу росіян вдарити по Вугледару з новою силою, тому що зараз навіть скоріше не стільки про Вугледар будемо говорити, скільки про велику новосілку, адже очевидним з'являється намір противника. Ось таким чином рухатися з Тою того, щоб обійти вугледар в по двох напрямках: Марінць їн, Марінки та з великої новосілки, оскільки вугледар їм не під силу, тому я не виключаю абсолютно тих перспектив, що під великою новосілкою найближчим часом можуть більш активно розвиватися події. Але переконаний, що бійці наші до цього готові на запорізькому та херсонському фронтах без змін. Утім, тут як повідомляє наш генеральний штаб, перевага за нами атакуємо ми.